Сидів під кущем і несподівано вискакував на жінок, які гуляли парком в Обухові. Поліція затримала гвалтівника, який атакував двох дам за один вечір. На щастя, довести свої наміри до кінця йому не вдалося. Жертви опиралися і навіть трохи відлупцювали маніяка. Чи сяде він за грати? Дивіться в сюжеті Станіслава Фещенка. Парк Струмочок біля вулиці Миру. Жителі Обухова дуже люблять тут гуляти з дітьми, з собаками, просто бігати. Але останні два дні робити це було дуже небезпечно. Тут у кущах ховався підступний 36-річний маньяк. Йому навіть вдалося напасти на двох жінок. Перша жертва, 32-річна, живе в будинку біля парку. Вона дряпала, кусала злодія і вирвалася. Та напад так її схвилював, що нам відповіла лише через домофон. Не хочу, я дякую. Мене за два дні я так замучила, що я не хочу про цю тему взагалі спілкуватися. Затягнув жіночку 32 років у кущі, де намагався вступити в статевий акт. Але, злякавшись дзвінка телефону, свій замах не довів до кінця. Не минула як година, теж в безлюдному місці, останній напав на неповнолітню дівчинку. Другій жертві ще немає 18-ти. Вона заскочила в парк на пробіжку. Її врятували люди, які збіглися на крик. Ось маніяк. Поліція схопила його вночі. Подробиць рейду не розкриває, та свідки кажуть, ловили на живця – молоду поліціянтку. Гвалтівник невдаха – місцевий житель. Живе з мамою. Про своє полювання розповідає охоче. По голові вона слішала. А друга слабіша, але вона сильніша по голові сіді. Я її теж відпустив. Вона мені теж денег відлагала. Я кажу, не треба. Давайте я розбігаю за що. Ну, щоб я відпустив. Я кажу, не треба. Давай хоч розбігаю. Для самих обухівців маніячна атака минула майже непомітно. Люди й далі гуляють парком. Чесно кажучи, я нічого не чула про це. Не боюсь. У нас Обухів місто маленьке. Я думаю, якби щось сталося таке, то вже б люди розмовляли про це. Все життя, ви знаєте, від цього можна якби і не тільки в лісі попастися. Нападник в ізоляторі чекає запобіжного заходу. Йому загрожує до 12 років за ґратами за спробу зґвалтування неповнолітньої. Утім, є підстави вважати, що він нездоровий психічно. До того ж, раніше на людей не нападав. Станіслав Фещенко, Геннадій Шульга, Спецкор 2+2.